Куба, Непал, Сомалі. І це лише кілька країн, звідки росіяни вербують найманців. Про таке кажуть у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. За даними CNN, лише непальців на передовій може бути 15 тисяч. Чому іноземні найманці вербуються у російську армію? Вони розказали самі. Намашкар, хам саб саті, Росія гумне келі аєте нове салпер. Це відео днями облетіло соцмережі. Громадяни Індії у військовій формі обурюються, мовляв, росіяни змусили їх долучитися до армії РФ, хоча вони лише туристи. Мене звати Річард Гано, я з Сьєра-Леоне. Я приїхав до Росії з туристичною візою. А ця група туристів із країн глобального півдня встигла навіть повоювати в Україні на боці ворога. Я провів десь 4 дні на передовій. Через низьку зарплатню я вирішив піти до російської армії, але, звісно, вони нам не розповідали про те, що ми будемо насправді робити на передовій. Ми думали, що це якась робота як охоронця або щось таке. Отже, ми думали, що ми приїдемо, нам будуть платити гарні гроші і ми собі заробимо на гарне життя. У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими зазначають, іноземців у лавах ворожої армії дедалі більше. Хтось цілеспрямовано бажає бути найманцем, когось примушують російські спецслужби. Мобілізаційний ресурс Росії, він зменшується. І ми бачимо, що Росія активізувала свої зусилля агітації, мобілізації і кидання на фронт громадян, країн з дуже низьким доходом. Ви бачите результат таких російських зусиль. У нас зараз тут представлені громадяни Непалу. Це 5 громадян Непалу. Громадянин Куби, громадянин С'єра-Леоне і громадянин Сомалі. Командир намагається з нами говорити, але російською ніхто, я його принаймні не розумію, каже, що ми наразі в Україні. А я питаю, чекайте, а що ми робимо в Україні? Я ж не мав тут опинитися, що ми тут робимо? Але перед тим, як ми поїхали з Ростову, вони забрали у нас наші паспорти, наші телефони. Нас усюди супроводжували security, куди б ми не пішли, там в туалет. Вони увесь час нас супроводжували, увесь час були за нашою спиною. Зазвичай усі вони – люди без бойового досвіду, кажуть у штабі. Іноземцям обіцяють зарплатню близько $2000 і кидають у пекло м'ясних атак. Життя цих людей для росіян дуже дешеве. Не всі з них далеко взагалі отримують хоч щось обіцяне. Тому що більшість з них загине або їх класично обведуть навколо пальця. І це просто хороші солодкі обіцянки. Насправді термін життя такого піхотинця, він складає на передньому краї навіть не дні, він складає години. Іти на смерть за божевільні наміри кремлівського диктатора – безглузда справа, наголошують у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. І росіянам, і іноземцям радять здаватися у полон, скориставшись перевагами проєкту «Хочу жити». Що стосується в нашому випадку якраз найманців, іноземців, і які не знають російську мову, то можливо залишити заявку якраз таки через чат-бот або через додаток в WhatsApp або в Telegram. В Україні полоненим гарантують, що поводитимуться з ними відповідно до норм Женевської конвенції, тоді як у російському війську можна знайти хіба що власну загибель. Це все було обманом. І коли я думав, що це буде робота, це стало війною. Анатолій Журавльов, Олексій Шматов, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».